Доброго здоров'я, шановна громада. Пані Катерина, запросіть, будь ласка, профільного зама, якщо буде можливість надати йому слово, щоб він мені дав відповіді. Перше питання. На минулій сесії позачерговій ви давали розпорядження надати мені відповіді з приводу ремонту доріг. Чи мають підрядні організації хоч якісь гарантійні зобов'язання? Бо вже витрачено 320 мільйонів гривень платників податку з бюджету. Досі відповіді не отримав. Сподіваюсь, що вони там є, а гроші не просто вбухали, і потім ні з кого буде спрашувати за наші ями в півколіна навесні. Друге питання. Цікава новина. Ви всі знаєте видання «Зміст», яке опублікувало, як Полтава купує спецтехніку у підсанкційного мільйонера Єрмолаєва. Вкратце, вже десятки мільйонів гривень було витрачено на фірму, яка пов'язана з бізнесменом, громадянином Кіпру, і який потрапляє в список указом президента від 23 грудня 2023 року номер 85/2023 застосувати особистий персональний список санкцій. Я розумію, що підконтрольне вам у ЖКХ вже пробиває систематично дно. Но закуповувати техніку у підприємства, яке має кримінальне провадження на БЕБ та прокуратуру, ще й пов'язано з людиною, яка підпадає за співпрацю з РФ санкціями, це, мабуть, ще не саме дно. Досить тягнути в цю яму Полтаву. Ми вже мали скандали з дронами, зараз маємо майбутній скандал з підсанкційними РФ фірмами. Візьміть, будь ласка, під особистий контроль та розберіться зі своїм профільним замом, як він контролює проведення будь-яких тендерів і як вони перевіряють фірми там, де вони їх закуповують. Дякую.